Для нас у Jaguar Land Rover можливість надавати першокласний сервіс є надзвичайно важливою, адже ваші комфорт та безпека є нашими принципами клієнтоорієнтованості. Ми відповідально ставимося до поточної ситуації та вживаємо ряд заходів, спрямованих на безпеку наших клієнтів та співробітників. Всі співробітники щоранку тестуються на наявність температури, використовують одноразові рукавички та засоби дезінфекції. А територія дилерських центрів тримається в чистоті, регулярно проводиться вологе прибирання та оброблюються всі поверхні. Ми дотримуємося принципу індивідуального підходу до кожного клієнта. Заради вашої безпеки та зручності ми надаємо сервіси, завдяки яким вам не потрібно виходити з дому. Ви можете онлайн переглянути та обрати Jaguar чи Land Rover в наявності та здійснити запит на онлайн-консультацію на обране авто. Консультант в режимі прямої трансляції продемонструє всі його особливості і на ваш запит доставить демо-авто з адресною доставкою для проведення тест-драйву, аби ви могли впевнитися у вашому виборі. До та після проведення тест-драйву авто проходить ретельну підготовку з дезінфекції. З нами легко мати справу, адже Jaguar Land Rover може вам запропонувати послуги кредитування, страхування, а також взяти на себе турботи по оформленню вашого нового Jaguar чи Land Rover. Ми також готові прийняти ваш поточний автомобіль за програмою Approved на привабливих умовах. Всі платежі можна здійснити онлайн. Ми прагнемо зробити ваше життя простішим заради вашого щоденного задоволення. Ми хочемо, щоб ви відчували себе особливими і доставимо ваше нове авто у зручне місце. Тому не варто відкладати покупку на потім. Ми хочемо, щоб ви посміхалися і згадували придбання авто як унікальний досвід. Ми прагнемо стати вашим довіреним радником, який може вирішити всі питання, пов'язані із володінням Jaguar чи Land Rover. Наш сервіс працює для вас у відкритому режимі за дотримання необхідних заходів безпеки. Але залишайтеся вдома, замовляйте послугу доставки авто на сервіс, і ми про нього подбаємо. Залишайтесь вдома. Нам важлива ваша безпека та спокій.